Отримати статус учасника бойових дій стало простіше. З початку січня унормована робота комісії, якій присвоює цей статус українським військовим. Відтепер військові можуть зібрати необхідний пакет документів та звернутися з ним до найближчого територіального центру комплектування, який і проробить решту роботи. Урегульовано нарешті питання щодо отримання посвідчень учасників бойових дій військовослужбовцями, які проходили, приймали участь власне у цих бойових діях. І тепер в наказі номер 369 Міністерства оборони України можна ознайомитися з переліком необхідних документів, звернутися до найближчого територіального центру комплектування та соціальної підтримки за допомогою, якщо така необхідна, і відповідно подати відповідний пакет документів і отримати своє посвідчення. До цього часу там не було врегульовано саме самі комісії. Тепер ці комісії вже працюють з 1 грудня, з 1 січня, вибачаюсь, і вже, в принципі, ці посвідчення будуть видавати без проблем.